Вводили препарати, не зваживши собаку та не взявши необхідні аналізи. Жителька Запоріжжя Олена Донченко розповідає, звернулася до однієї з місцевих ветклінік, коли у її мальтійської болонки був гнійний мастит. Кажуть одразу, собака важка, не факт, що ми її врятуємо. Ну, там, я вважаю, що просто зняли з себе всі зобов'язки та й все. Поставили крапельниці, накололи всім, чим можна. І сказали, обов'язково приїжджайте зранку на такі ж крапельниці. Я приїжджаю зранку, вони мене перший раз бачать. Лікар каже, нам ніхто нічого не казав. Тобто на мене не завели ні картку, не зважили мені собаку. Вона подзвонила тій дівчинці, та там вкратці по телефону розказала, що колоти знову моїй собаці. Вона накололи і сказали, що треба ще мінімум 5 днів ходити до них на крапельниці. Олена Донченко каже, відмовилась возити собаку до цієї клініки, бо бачила, що чотирилапій не стає краще. Я бачу, що їй стає тільки гірше. І поїхала до іншого лікаря. Він відбракував половину того, що вони мені кололи. І все, він мені підняв собаку. І вона зараз себе дуже добре почуває, хоча вони мені казали, ну не факт, що вона виживе. Місяць тому звернувся до цієї ж ветклініки і Самір Гурбанов. Каже, коли вийшов на прогулянку зі своєю німецькою вівчаркою, вона почала присідати на задні лапи та відмовлялась йти. Чоловік викликав ветеринарів додому, вони взяли кров на аналізи та вкололи собаці антибіотики. На следующий день мне позвонили, сказали, что диагноз у него цистит. Хотя при этом никаких анализов, результатов я не получал. Мы договорились, что они будут приезжать 5 дней, колоть собаку. То есть от цистита антибиотики. По итогу они приезжали 3 дня, ему поставили неверный диагноз. Цистита у него никакого нет. Есть, да, проблема с почкой, но это не цистит. Мне не давали никакие выписки. Я звонил, попросил выписку. То есть диагноз поставленный собаке. Мне ничего не скинули. Для введення ліків собаці поставили катетер у лапу, каже Самір. Втім, його не використовували, кололи препарати у холку. А сам катетер так і не прибрали. Через що у тварини з'явилась язва та була температура. Аби її врятувати, також звернувся до іншої ветклініки. Собака в хорошому стані, тобто температури у нього немає, давлення йому теж знизили. Ледве не втратила собаку через послуги цієї ж ветклініки Іліна. Жінка розповідає, вирішила записати на чистку зубів свого йоркширського тер'єра. Чотирилапі повинні були ввести наркоз та провести процедуру. Однак через кілька хвилин після того, як лікар забрав її до кабінета, Ліна почула, що собака виє. Ми зайшли і одразу зрозуміли, що лікар був у стані алкогольного сп'яніння. Він просто тримав собаку за передні та за задні лапи та розтягував її. Він сказав, я ввів вже наркоз, вона вже повинна бути спокійною. Але пройшло буквально 2 хвилини, тобто, скоріш за все, наркоз ще не спрацював. Ми забрали собаку, приїхали додому, собака лежала, напевно, ще часів 6 в непритомному стані. І потім, як ми звернулися до іншої клініки, нам сказали, що, судячи за все, їй ввели дуже велику дозу і її серце могло просто не витримати. За коментарем журналісти Суспільного звернулися до ветеринарної клініки. Втім, спілкуватися там зі знімальною групою відмовилися. Єлизавета Баздарєва, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.